Привіт! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а це Вести Globalize. Зараз розповім, чим жив цей нестабільний світ упродовж тижня. Цікавого було чимало. У Франції протестують проти коронавірусних обмежень. В Британії, до речі, також. Світу потрохи приходить гаплик, принаймні так стверджують в ООН. Дізнаєтеся про складні відносини Квентіна Тарантіно з матір'ю, а ще про японські коронавірусні ноу-хау. Поїхали! Пожежі в Греції мешканців острова Евія змусили евакуюватися. На кадрах з дронів видно руйнування після лісових пожеж, які знищили соснові ліси Туреччини. Повені в Німеччині. До 30 мільярдів євро потрібно для фонду відновлення. І це новини лише з трьох країн. До списку сміло можна віднести США, Канаду, Бельгію, Кіпр, пожежі в Якутії, півсвіту, якщо не тоне, то горить. Причина зрозуміла – зміни клімату. Занадто вже довго людство не звертало уваги на застереження екологів. І коли усе дійшло практично до критичної точки, в ООН закликали взятися за голову. Звіт ООН дає різке попередження щодо зміни клімату, в якому йдеться, що це червоний код для людства. Цей звіт видала міжурядова група експертів з питань змін клімату. Їхня доповідь помістилася у 1300 сторінок. До списку використаної літератури увійшли 14 тисяч наукових робіт, пов'язаних, власне, із темою клімату та його змін. Над роботою працювали більше 240 вчених із 66 країн. І що головне, це лише перша частина, а загалом їх має бути 4. Решту видадуть наступного року. Та навіть із цього документу стає очевидно, що у нас проблеми. І чималенькі. Довгоочікувана доповідь кліматичної комісії ООН попереджає, що обмеження глобального потепління майже до 1,5 градуса за Цельсієм або навіть 2 градусів вище до індустріального рівня. Обмежити його упродовж наступних 20 років буде нереально без швидкого, негайного і масштабного скорочення викидів парникових газів. Головною причиною глобального потепління експерти називають, звичайно ж, людину. За останні 10 років середня температура на планеті була на 1,9 градуса вищою, ніж у другій половині 19 століття. Логічно, тоді не було велетенських фабрик і заводів, надшкідливих для довкілля, виробничих процесів і просто шаленої кількості автомобілів. Знаєте, скільки їх сьогодні у світі? Більше 1 мільярда. І це лише ті, що на ходу. Словом, людина відповідальна за приріст у 1,7 градуса. Природні процеси спричинили підвищення всього на 0,2. І не факт, що природний приріст узагалі би трапився, якби не людство. Сигнали тривоги уже просто критичні, докази беззаперечні, викиди парникових газів від спалювання викопного палива та вирубка лісів душать нашу планету, мільярди людей в групі ризику. Франція, Німеччина, Британія, США – на цю доповідь відреагували чимало країн. І само собою, що свої 5 копійок підкинула і шведка Грета Тунберг. На її думку, доповідь ООН не принесла у цей світ нічого нового. Глобальне потепління давно не секрет. Те, що незабаром нам буде не солодко, цим теж уже не здивувати. Однак школярка-екоактивістка стверджує, що вирішити питання можливо. Щонайменше потрібно почати із позиціонування до проблем екології. Як тільки світові лідери поставляться до проблеми як до кризи, результат не за горами. А звичайні заяви і стурбованості, зрозуміло, ні до чого не призводять. Але поглянемо правді у вічі. У 2015 році з'явилися паризькі домовлення. Це ті, що клімату стосуються. Країни-підписанти зобов'язалися до 2100 року не допустити підвищення температури більше, ніж на 2 градуси. І які цифри ми маємо на даний момент? Досягти амбітної мети зі зменшення викидів можна лише при одній умові – припинити викидати. Прямо зараз. Вже. В ООН зазначають, що сильне та стійке скорочення викидів вуглецю та інших парникових газів обмежить зміну клімату. Такі переваги, як поліпшення якості повітря, прийдуть досить швидко. Хоча на стабілізацію глобальної температури може знадобитися від 20 до 30 років. І це лише на стабілізацію. В ООН стверджують, що повернути температуру в сторону зниження уже неможливо. Загалом вони описують 5 сценаріїв розвитку подій. Де у найкращому випадку до 2050 року температура взагалі припинить зростати. Це якщо ми припинимо викидати, наприклад, завтра. Чи реально це? Звичайно ж, ні. Найгірший варіант – до 2100 року температура підійметься на майже 4,5 градуси за Цельсієм. Тоді мало того, що таке поняття як льодовики відійде в історію, ще й підійметься вода в океанах, почнеться засуха і усі ці біди супроводжуватимуться масштабними катаклізмами. Типу дощів, ураганів, пожеж і так далі. До слова, уже сьогодні негода шкодить майже втричі частіше, ніж в доіндустріальні часи. А тим часом у Франції взялися за врегулювання прав для тих, хто не щепився від коронавірусу.
Франція ускладнює життя невакцинованими. Що відбувається? І ось що відбувається. Якщо французу захочеться проїхатися потягом чи прилетітися літаком, то йому знадобиться спеціальний додаток на телефоні. Там є QR-код, який показує, чи має людина вакцину від коронавірусу. Проведення такої системи заговорили на початку липня, щоб обмежити контакти між людьми і, зрозуміло, зупинити поширення ковідушки країною. Якщо вакцини немає, то в якості альтернативи можна пред'явити ПЛР-тест, зроблений не менше ніж 48 годин тому. Або ж довідку від лікаря, яка засвідчує, що особа перехворіла короною щонайменше півроку тому. Так у чому проблема, запитаєте ви? У тому, що ця санітарна перепустка, як її називають у Франції, почала обмежувати права невакцинованих людей. З 21 липня санітарні перепустки уже стали необхідною умовою для походу на культурні та спортивні заходи з числом відвідувачів понад 50 осіб у музеї, бібліотеки, кінотеатри, на концерти і стадіони або, наприклад, на Ейфелеву вежу. З 1 серпня QR-коди повинні пред'являти пасажири внутрішніх і міжнародних авіа та наземних рейсів. Але і це ще не кінець. Тепер, якщо ваш QR-код покаже відсутність вакцини, ви не зможете поїсти в ресторані чи сходити з друзями на пиво у паб. Не впустять навіть на терасу чи літній майданчик. Поряд із посиленням дії санітарної перепустки в уряді країни заговорили про обов'язкову вакцинацію для медиків і тих осіб, які працюють з людьми, які входять до групи ризику. Якщо вони не вакцинуються, їх просто звільняють з роботи. Не виключено, що може повторитися сценарій CNN. Якщо ви не в курсі, то Костя розкаже. На початку серпня в телекомпанії CNN заявили про політику нульової толерантності до тих, хто відмовляється від вакцини. Щоб не бути голослівними, там звільнили 3 невакцинованих журналістів. Більше того, вони ввели правило, що кожен їхній співробітник повинен підтвердити факт вакцинації. Раніше кожному вірили, скажімо так, на слово. Повернемося до Франції. Нова політика обмежень значно вплине на власників малого бізнесу. Ресторанчики, паби і так далі. Мало того, що вони відкрилися лише 2 місяці тому через локдаун, так ще й тепер вводять суворі обмеження. Однак на Deutsche Welle пишуть, що перевірятимуть наявність вакцини не поліцейські, а офіціанти. Не виключено, махінації точно матимуть місце. Журналісти поговорили із кількома власниками французьких закладів. Ті обурюються і кажуть, що у їхні обов'язки не входить перевірка перепусток чи вакцинації громадян. І поки у Франції придумували, як обмежити права невакцинованих, люди вийшли на протест. Минулого тижня Міністерство внутрішніх справ країни нарахувало понад 204 тисячі людей, які були на демонстраціях проти обмеження власних свобод. Критики звинувачують Макрона у проведенні диктатури здоров'я, яка змушує людей робити щеплення проти їхньої волі. Вони кажуть, що перепустка обмежує їхній рух поза домом і приховано робить вакцинацію обов'язковою. У французів навіть нова фішка з'явилася. Протестувальники носять футболки, де ковід називається вірусом Макрона. Найкраще розпитати про усе це у таких людей, які з перших вуст знають, що там зараз коїться. Позавчора це був такий випадок, ми прийшли в ресторан, перед нами була група людей нашого віку, їм відмовили, бо в одного з них не було санітарної перепустки. Вони якби протестують вони незадоволені цим, але є деякі такі люди, які просто антивакс, як тут кажуть, проти вакцина, проти взагалі, вони думають, що цей вірус придуманий штучно, дуже багато таких ходить. Ну це просто таких людей на 70 мільйонів населення, 200 тисяч приблизно. Я особисто негативно ставлюсь до цього, але дивлячись на те, що вибору великого немає, якщо ти хочеш мати якесь вільне життя, хочеш працювати, ходити, дивитись фільми, ходити в театри, навіть в ресторан. Вийти в ресторан, до речі, французам це дуже, дуже важливо, вийти в ресторан. Ось і тобто без ресторанів це ну як це не пускають в ресторан, це вони взагалі не бачимо таке. Тобто це дуже важливо. І от я до цього негативно ставлюся, але що ви зробите? Піду не буду прибічником тих 200 тисяч людей. Скажу, я не буду вакцинуватися, потім будуть обмеження всі на мене. Ну справді ви написали, що це примусова вакцинація, хоча. Ні на яких указах, ніде ні в яких законах не вказано, що це примусово, що обов'язково ти маєш зробити вакцинацію. Це так, типу не примусово, але насправді ти просто не можеш нікуди вийти без неї, без цього санітарного паспорту. Навіть потягом поїхати кудись, от між якісь міста, ти теж не можеш без санітарного паспорту. Тебе не впустять в поїзд, навіть якщо в тебе є
навіть якщо в тебе є квиток, заздалегідь вже придбаний. Антиваксерські протести зараз відбуваються не лише у Франції. Британців теж дістала ця кампанія з вакцинації, яка робить людство тільки здоровішим і намагається якомога швидше повернути нас до повноцінного доковідного життя. Але кого це хвилює, якщо можна просто прийти і звинуватити у всьому журналістів? Хоча у випадку британських антиваксерів не можна. Антивакцинатори прийшли штурмувати штаб-квартиру BBC, а її там вже кілька років як немає. З 2013 року головний офіс BBC змінив свій штаб, але британські антиваксери чомусь на це уваги не звернули і прийшли на старе місце. Адже вважають компанію відповідальною за популяризацію вакцин. І поки натовп хором скандував «сором» і «ганьба», британські телеведучі добряче потролили демонстрантів у соцмережах за такий недолугий штурм. Антиваксери протестують проти висвітлення новин пандемії компанією BBC. Вони взяли штурмом будівлю Вайт-Сіті. Після переїзду BBC там тепер квартири. Чи є зв'язок між тупістю та антиваксерством? Думки різні, але доказів стає все більше. На протест прийшов і головний антиваксер країни – Пірс Корбін, брат Джеремі Корбіна, лідера партії лейбористів. Ну той-то вже мав би знати, що офіс BBC переїхав. Але варто додати, що через потужність протесту, який зібрав сотні людей, довелося залучати правоохоронців і гелікоптер. Суточок вдалося уникнути, поліцейські просто спостерігали. Від теми коронавірусної пандемії далеко втікати не будемо і поглянемо, що там у Японії. В Японії батьки новонароджених немовлят роздають рідним мішечки з рисом, щоб вони обіймали їх під час пандемії. Такі рисові мішечки мають форму оповитого у ковдру немовляти і важать стільки ж, скільки й малюк. Інколи на мішку ще друкують обличчя дитини. 3-кілограмовий мішечок можна придбати за $32. І чим більша вага, тим вища ціна. Рис можна з'їсти, але зазвичай так ніхто не робить. Такі пакунки – це радше традиція, яка через пандемію набула нових значень. Практика надсилання цих рисових дитячих мішечків у Японії називається дакігукочі. Їх часто використовують на весіллях. Наречені і наречена дарують батькам сумки з фотографіями подружжя в дитинстві, щоб висловити вдячність. Зараз у деяких регіонах Японії триває надзвичайний стан, і багатолітніх людей не можуть побачити своїх внуків. Тому такі пакунки – чудова нагода хоча б відчути, яку форму і вагу мають немовлята. Що дивно, через надзвичайний коронавірусний стан людям обмежують доступ один до одного, але Олімпіаду все ж провели. Навіть попри те, що кожен її день супроводжувався протестами проти проведення такого дійства. Тепер до новин світу кіно про Квентіна Тарантіно. Започатковуємо нову рубрику в Глобалайзах, де ви дізнаватиметеся про найцікавіші новини і новинки зі світу кіноіндустрії. Далі – Лексус. Привіт! Світ кіно повільно оживає. При поході на фільми у вас навіть є вибір. Серйозно, їх більше, ніж один. Прямо зараз можна глянути за гін-самогубцем Джейса Гана. Він настільки талановитий, наскільки кривавий. Щоправда, загін провалюється в прокаті, бо боси Warner Brothers досі не в курсі, що одночасна прем'єра онлайн та в кінотеатрах – поганий план. Але сьогодні ми поговоримо про Квентіна Тарантіно. Щоправда, не в цій сорочці. Футболка з постером одного разу в Голлівуді. Тарантіно давно обіцяв перетворити свій крайній фільм на роман. І в червні одноіменна новела на 400 сторінок крутизни побачила світ. А тому Квентін почав давати багато інтерв'ю на підтримку свого творіння. І так, інтерв'ю з ним бувають видовищні. На подкасті у Брайана Копельмана, ще одного американського режисера та сценариста, Тарантіно розповів про дитинство та непрості стосунки з мамою. Коні Заступіл народила майбутню зірку, коли їй було 16. Вона працювала медсестрою в Лос-Анджелесі і з раннього дитинства брала к'ю у кіно. Років у 12 почались перші сценарії, як і перші образи на все життя. Коли Квентін приніс зі школи погані бали, мама розлютилась та видала тираду. Вона сказала: «О, і, до речі, ця маленька письменницька кар'єра. Ця маленька письменницька кар'єра, якою ви займаєтесь, з цим покінчено». Після цього Тарантіно вирішив: «Добре, пані, коли я стану успішним письменником, ви ніколи не побачите жодної копійки від мого успіху. Будинку для тебе не буде. Для вас немає відпустки. Нема каділака для мами, як у Елвіса. Ви нічого не отримуєте, тому що це сказали». Режисер, статки якого оцінюють у $120 мільйонів, допоміг Коні лише одного разу в серйозних проблемах з податковою. Це все. Більше ні цента. Вчинок оцінили далеко не всі фанати.
Тарантіно не підтримує свою 75-річну матір, тому що вона висміювала його письменницькі здібності ще в дитинстві. Очевидно, він не знав про психологію батьків. Її слова про те, що вона робила, підштовхнули його до досягнення поставлених цілей. Мені подобаються його фільми, але я його не люблю. Я здивуюсь, якщо Тарантіно відправить листівку своїй мамі на День матері. Ну, а дехто режисера підтримав. Я теж пообіцяв ніколи не давати мамі Тарантіно ніяких грошей, коли видерусь нагору. Давати оцінку вчинкам Квентіна важко. Все-таки це справи сімейні. Точно можна сказати одне. Дарма мама в сина не вірила. Ну, а насамкінець історія про те, як машини з кожним днем стають усе розумнішими. І рано чи пізно вони таки нас замінять. Принаймні, якщо усе, про що говорять дослідники, правда. Штучний інтелект зможе діагностувати деменцію за день. Зараз науковці Кембриджського університету та Національного центру штучного інтелекту та науки про дані Інституту Алана Т'юрінга тестують систему штучного інтелекту, яка зможе діагностувати деменцію усього лише після одного сканування мозку пацієнта. Зазвичай, щоб поставити діагноз, потрібно кілька тестів, які можуть затягнутися як на кілька місяців, так і на кілька років. Але крім того, що машина зробить це швидко, так ще й вказуватиме методику лікування. У програму заклали дані 1000 хворих на деменцію людей. Комп'ютер скануватиме мозок пацієнта і порівнюватиме отримані показники зі своїми даними. Алгоритми вже виявили закономірності сканувань, які навіть експерти-неврологи не змогли побачити. Система узгоджує результати пацієнтів із пацієнтами у своїй базі. У доклінічних тестах вдалося діагностувати деменцію за роки до появи симптомів, навіть коли сканування мозку не мало явних ознак пошкодження. Коли саме цю систему запустять в роботу, поки не ясно. Зараз очікують на додаткові тести, участь у яких візьмуть близько 500 пацієнтів. Уже традиційно я би сказав, що програму про деменцію ви можете глянути на Знаєм24. Але, на жаль, такої програми у нас поки нема. Однак є кльове відео про деменцію цифрову. Рекомендую до перегляду. Ну, а на цьому в мене все. З вами був Фахрудін Шарафмал і Вєсті Глобалайз. Побачимось!